дома. Ой. Нікого нема дома, га? О, Люська, привіт, це ти? Привіт. Що це ти так довго стукаю? Не можу достукатися прямо, га? Ой, Люська, то ти оце тарабаниш. Я відпочить прилягла. Голова так болить. Ой, Боже, що ж таке? А я тобі, дивись, ось уявичку принесла, щоб ти вітамінчиків набиралася, га? Ой. Що ж таке? Що з тою головою, га? Ой, Люська, кума ж моя приїхала, Наталка. Ну? Та що, ну, вчора, каже, пішли воно на сільську дискотеку, каже, вспомним молодость. Ну, ми ж пішли з нею, та трошки випили, чи не трошки, коротше. Ішли додому, та як заблудилися. Та ти що? Да. Дивимося, дві таблички висить. Написано на одній. Наліво підеш, там баня, сауна, чоловіки. О, так. Ну, а що ж направо там табличка? Та ми направо навіть не дивилися.